мені здається, що враження просто блискучі, тому що настільки своєрідні танці, настільки своєрідні пісні, музика і взагалі колектив злагоджений, просто як, ну я не знаю, мені здається, що публіка в захваті від рівня колективу, від рівня виконавської майстерності і від унікальності самого ось такого матеріалу, ні на кого не схожого поліського. Пісні, і музика, і танці, чудово все. І разом з таким колективом, надзвичайно, почесно і відповідально завжди виступати, тим більше, що ми давно дуже зі студентських років знайомі з Сергієм Миколаєвичем. І тому мені приємно, що ми по життю підтримуємо творчі стосунки і родинні. І тому я щаслива, що разом сьогодні з Сіверськими клейнодами в Національній філармонії на концерті. Пане Сергію. Я тільки можу сказати, починаючи від символу, я звернув увагу на, коли нас запросили, тільки 155-й сезон. В мене по життю завжди п'ятірка, дуже часто зустрічається, 14, 5. Тобто це одне було таке, а друге просто ну, відповідально на такій сцені виступати. Ми вперше саме в Національній філармонії, бо в Києві ми не вперше, а саме в Національній філармонії вперше. Досить цікаво, я бачу, артистам відчувати саме в цих стінах себе, це відчувається. Цікаво себе от, відчув так само на деяких із танців, особливо, я ж дивлюсь от зі сцени, як себе балет відчув. Тобто оце все, плюс вокал, який співав одні з мікрофоном, якщо ви помітили, з інші без мікрофонів традиційні пісні. Тобто оце все я хотів і їх закликав до того прямо перед поїздкою сюди, щоб вони відчули цей зал, тому що я його знаю вже давно, а от наш колектив вперше. Ну, от така була завдання таке.